Я сейчас ебану ему в кущ, боже, выйду. Вітер, передай привіт. Я їбу знову поїдеш. Рука в ахуї, блядь. Їбало, певно, теж не дуже. Фу, блядь. Сука, йобані. А що з їбалом, брат? Тоже осколочки, хуйня. Ну не в шиї, в їбалі. Ні, ні, ні. Болить тако? Ні, не болить, нічого. Ні, не болить. А так? Ні. Заєбісь, не зламав. Заєбісь. Старенький заїбався. Да. Чуть втомився. Зброєю, блядь, не дивиться. Бачу. Отдохни поки.